На котельні Красноармійська вже з 8 ранку почав поступати газ для опалення житлового фонду міста. За словами заступника міського голови Валентини Капінус, станом на 16 годину запрацювали усі 29 котелень. Тепло було подане до 420 будинків. Без обігріву поки залишаються 9 будинків у Красноармійську та 36 у Роденському. Підключили також і всі об'єкти соціальної сфери, а це 9 закладів охорони здоров'я, 16 шкіл та 18 дитсадків. А от наскільки гарячими будуть батареї в наших будинках, залежатиме від температурного режиму. Тепліше вже самого ранку було у загальноосвітніх школах номер 5, 14, 15 та 33, а також дитсадку номер 7. Усі ці заклади мають власні міні-котельні. Тому, наприклад, цим третьокласникам та їхній вчительці працювати нині було дуже комфортно. Сьогодні дуже тепло. У 8 утра прийшли, очень даже тепло, у мене відкриті двері. А от у Роденському на сьогоднішній ранок системи 45 будинків все ще не були заповнені водою, тому у найближчу добу відпочивати комунальникам тут не доведеться. Ще одна проблема – це аварійні пориви в будинках. Там є проблема, жителі, які самі робили ремонт, міняли метал на пластик, там десь плохо допаялись, приходилося сливати, і по нашій вині там є 5-6 домов, которыми мы сегодня будем заниматься. Даже вот как мы стоим возле этого дома, выдержал опрессовку, выдержал давление при опрессовке 5,2, 5,6. Ну вот, а когда вчера его запустили, появилась в другом месте течь. Будинків із такими поривами на сьогоднішній ранок було вже 12, тож тепер їхнім мешканцям доведеться чекати, поки у сусідів підлатають дірки в трубах. Початку опалювального сезону та підготовці до зими було присвячено і сьогоднішню селекторну нараду, яку для українських працівників житлово-комунального господарства провів міністр регіонального розвитку Анатолій Близнюк.